Что я скажу? Да. У вас был какой-то сегодня новый опыт? Абсолютно. Сьогодні кожен з нас отримав новий досвід, дуже важлива зустріч. І в контексті саме того, що відбулася взаємодія. Це, знаєте, я маю досвід різних зустрічей, різних круглих столів. Як журналіст, ви розумієте, правда, дуже часто відвідую подібні заходи. І зазвичай картина така, хтось виступає, хтось слухає, ну все це планомірно, все це відповідно до якогось порядку денного, якось офіціозно. А цього разу виключення. Насправді, кажу абсолютно щиро, тому що прийшли люди щиро зацікавлені, обопільно зацікавлені, один в одному зацікавлені. І говорили не просто, аби поговорити, не просто, аби, знаєте, ну, стати частиною церемоніалу якогось, а відпрацювати, а дійсно, аби знайти вихід. Не просто, аби шукати винних, тому що, ну, ми знаємо, що у нас багато охочих шукати винних, і це все вміємо робити, або шукати вихід із ситуації. І це дійсно нагадувало не просто якусь протокольну подію, а це нагадувало такий брейнсторм реальний, коли збираються люди з потужними здібностями, аналітичними, мислительськими і шукають вихід із надскладних ситуацій. От сьогодні, мені здається, це вдалося в контексті така синергія Україна-Норвезька, коли всі об'єдналися, ну і результат, я сподіваюся, буде дуже потужним. Всім дякую, хто долучився до цієї акції.